Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни вибороли 37 медалей на чемпіонаті України серед ДЮСШ. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна суддя змагань, заступниця директора з адміністративно-господарської роботи дитячо-юнацької спортивної школи номер 8 Олеся Матвієнко, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 8 Стас Музичук та Катерина Соколова. Вітаю вас. Добре. Пані Олесю, розкажіть, будь ласка, що це за чемпіонат був, коли і де він проходив та скільки тривав? Це чемпіонат України серед спортивних шкіл, клубів всієї України. Він проходив село Сокілець Вінницької області з 11 по 15 вересня. Ці змагання проходять кожен рік в єдиному календарному плані з веслувального слалому. Ці змагання припадають завжди на вересень місяць по закінченню змагального сезону, тому що це змагання серед дитячих шкіл. Там приймають участь діти 4 вікових категорій. Там є діти 15-18 років, 12-14 років, 10-12 років і 10 років і молодші. Наймолодшому учаснику 7 років. Було на зовсім цьому чемпіонаті. Так. Скільки регіонів цього разу в чемпіонаті брало участь? І от чи не заважала війна взагалі з року в рік проводити ці змагання? Тобто вони стало проводились так? Так, змагання проводяться кожен рік. На наше здивування було, що ми очікували меншу кількість дітей. В 21-му році було 300 дітей на цих змаганнях, то цього року було 220 учасників, було представлено 8 спортивних шкіл з різних регіонів. І це було достатньо масові змагання для нашого виду спорту. Хоча я кажу, що багато дітей виїхало, але діти є, діти тренуються. Спорт живе, спорт тримається на наших спортсменах. Так. Від Дніпропетровщини хто поїхав, хто брав участь, які вікові категорії охопили, скільки? Від Дніпропетровщини було представлено 2 школи. Школа ДЮСШ-8 з міста Дніпро і була школа з міста Павлограду. Наша школа ДЮСШ-8 була представлена у всіх 4 вікових групах. І загальна кількість медалей на нашу школу – 37. Діти вибороли 16 золотих, 15 срібних і 6 бронзових нагород. Це всі в 4 вікових групах дітей. На жаль, всіх призерів, медалістів ми не могли запросити, так, бо це багато дітей, але кожен в своїй віковій групі зміг вибороти отримати свої нагороди, за які боровся, тренувались, вони йшли за цими нагородами, вони тренувались. Тому ми вас принагідно вітаємо з цим. Це дійсно є нам чим пишатись нашими досягненням, вашими зусиллями і медалями. Пані Леся, от минулого року, і кількість, щоб порівняти, зрозуміти, чи така сама кількість медалей була привезена з такого чемпіонату, чи, можливо, менше? Ні, трішки було менше, але ми… Тобто все ж так. Ми тренуємося, ми йдемо, ми ставимо собі цілі, ми йдемо до них, тому і результат у дітей зростає, і ми цим пишаємося, що діти з кожним роком приносять більше нагород. Дякую. Стасу, Катерино, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили на цей чемпіонат, що було перед цим, чи був якийсь певний відбір, який був шлях до цього, як загалом готувалися? Я тренувався на цей чемпіонат весь рік, це майже мої найголовніші старти. До цих стартів в мене був старт у цьому ж селі, але влітку, і був старт у Миколаївській області, в Первомайську. А на ці змагання я відібрався зі своєї бази, напевно, по якомусь рейтингу. Так, певні ж досягнення мали бути перед цим, так, кількість певних досягнень, так, якісь здобутки вже мали, і потім вас відбирали на чемпіонат.
Так, Катерино, ви разом тренувались чи ні? Розкажіть, як ваша підготовка була, як виглядало це все? Так, ми разом тренувались, я дуже довго тренуюсь. Ось, і ну, насправді це було важко, ми цілий рік працювали, ми приймали участь у інших змаганнях, було багато регіонів, багато учасників, було складно, так, але ми це ж вибороли. Так. А де безпосередньо, до речі, ви тренуєтесь? Як це все відбувається? Чи нічого вам не заважає? Чи всі умови для цього створені? Ну, ми тренуємося на гладкій воді, але наш вид спорту у, ну, в основному всі змагання відбуваються на бурній воді, тобто на порогах, та, ну, де є течія. Тому нам у Дніпрі, ну, недостатньо якось умов для тренування. Але тренувались на нашій річці, так, на Дніпрі, так? На гладкій воді. Саме тут. Опишіть, як все відбувалось на самому чемпіонаті, які емоції вирували, які завдання перед вами стояли? Ну, в мене стояло завдання, ну, виграти все, тому що тут я був у своїй віковій категорії 14-12. Найстарший, і так по технічним, фізичним навикам, ну, також все добре. Так. В мене, ну, була ціль виграти ці змагання, я, ну, майже її виконав. Катерино? Щодо мене, я була не найстарша, але, ну, багато зайняла місць, і у мене було завдання обійти одну дівчину з Києва. Ось, вона на рік мене старша, і, можна сказати, я виконала. У нас були 3 заїзди, і в третій я її обійшла. Молодчинка. Пані Лесю, розкажіть більш детальніше, адже 4 дні змагань. Я розумію, що для спортсменів вони пролетіли все як одна мить, але от трошки детальніше, що за чим було. 5 днів змагань. 5, так. Так, 5 днів змагань. В нас різні види програми. В нас є програма «Слалом-1», «Слалом-2». Слалом-спринт і командні перегони. 4 вікові групи були в нас на слаломі, а командні перегони відбуваються в загальній віковій категорії. Командні перегони – це коли 3 човни стартують один за одним. Старт по першому спортсмену, фініш по останньому спортсмену. Сам вид спорту – це передбачає дистанцію. Дистанція – це 20-24 воріт прямого та зворотнього ходу. По течії треба їх взяти, і є свого роду, ну, цю дистанцію треба пройти за певний час, ну, за який долають спортсмени, але є штрафи, які можна отримати під час проходження дистанції. Якщо зачепити ворота, одні ворота зачепити, то це 2 секунди штрафу додається до часу. Якщо ворота не взяти, або взяти їх не в тому направленні, який вони стоять, то це 50 секунд штрафу. До речі, в нас була ситуація з нашим спортсменом, а хлопець заїхав в ворота, але вітер. В нас ще є така стихія заважає. І вітер просто відніс ворота, і він під'їхав до них, повернувся, але ворота вітром знесло, і він отримав 50 секунд штрафа. Доволі суттєво. Да, і він виступав в нас по юніорам. І до цього він виграв всі заїзди в своєму віці, але там він був практично останній, тому що 50 секунд штрафа – це доволі дуже великий штраф, щоб змагатися за медалі. Саме вітер став вирішальним. Да, так, у нас, ну, діти змагались, були і наймолодші, в нас є і медалісти, і дорослі. Тому там, ну, на дорослих дивляться, бо це 15-18, це змагалися спортсмени, які входять вже до складу збірної команди України. 10-11 рік народження – це діти, які в наступному році будуть вже змагатися з дорослими, відбиратися до збірної команди України. Тому кожен був поставлений своя ціль, кожному була поставлена задача, і, ну, вони
практично виконали цю задачу. Молодці. Пані Лесю, ви безпосередньо оцінювали, так, були головною суддею цих змагань. Хто ще був з вами? Чи от було між вами, ну, якісь, можливо, боролись за якісь спортсмени, відстоювали, доводили правоту і, можливо... Ми, в нас 21 суддя з різних регіонів. Ми судимо змагання. Ми проводиться змагання в нас по програмі. У нас є програма, в якій проставляється, є старт-фініш, проставляються штрафи. На дистанція ділиться на 4 зв'язки. Там сидять судді, які дивляться штраф. Судді з різних регіонів, щоб не було питань. Так, є іноді питання, тому що судді можуть поставити штраф, наприклад, от ті ж 50, бо є спортсмени, їдуть там, а тренер вважає, що не було, може написати протест, було таких за пару моментів, але в нас є відеофіксація, ми після закінчення програми передивляємось і виносимо, я як головний суддя і судді на цих воротах, або ми залишаємо як є, або знімаємо штраф. Угу. Так, в принципі, дякую. Не приходилось нікого. Стасе, Катерино, з чим у вас виникали складнощі? Чи не заважав вам вітер? Можливо, за щось ви боялись, хвилювались найбільше, щоб все пройшло так, як ви це планували? Ну, я найбільше хвилювався за клас каное, тому що я йому майже не присвячую часу. Я тренуюся на байдарці в основному. Тому на каное, ну, це трохи було незвично для мене. Але я переборов це і навіть там заїхав в призи. Так, ти здобув медаль за це? Так. Так. Ну, якщо по стихії, то мені нічого не заважало, мені так, скажімо, пощастило. А щодо, ну, мабуть, також за каною переживали, що приїду неправильну трасу, візьму 50 або штраф, ну, малий. Тому що якщо ти береш штраф, то, ну, результати погіршуються і ти вже можеш не війти у призові місця. Ось тому, мабуть, за це я переживала найбільше, а так, в принципі, нічого такого не було. Про ваших суперників розкажіть, кого вам вдалося обійти? Ну, мені вдалося обійти на байдарці усіх. У мене був конкурент хлопчик з Харкову, а на каное я обійшов усіх у слаломі 1 та слаломі 2 та командних перегонах, а на слаломі спринті в мене обігнав хлопчик з Києва. Угу. Катерина? У мене одна суперниця з Києва, це найбільша суперниця, скажімо. Найсильніша, так? Яку ви вважали, так. Так, я дуже намагаюся її зараз обігнати, і один раз у мене вийшло. В принципі, у мене таких суперників, щоб немає. Ось, але насправді не потрібно недооцінювати свого ворога, і я всіх, ну, намагаюся, дивлюся результати інших, старшої категорії, ті, хто займається більше, ось, ті, хто менше також. Ну, тому... Так, все прощитуєте, все бачите, де майстерність можна обійти, де, можливо, хитрістю, так, це все зробити. Стасе, показуйте медалі і хизуйтеся, розказуйте, де, за що, яка здобута. Ну, ось всі перші місця, це байдарка. Це все золото, так? Ні, одне срібло. Ага, розповідайте спочатку за золото. У мене 7 золотих медалей, це слалом 1. Байдарка каное, слалом 2 байдарка каное, командні перегони – це байдарка і каное, все золото. І ось на слаломі спринті в мене одне друге на каное, а байдарки також перше. Угу. Одне срібло і 7 золотих. Ще так, одне золото. Катерина? Так, у мене оці перші місця – це за слалом спринт в категоріях каное і байдарка. І також тут за слалом 1 і слалом 2, це всі другі місця, і за командні перегони. Угу.
Молодчинки, вітаємо. Це дійсно гідне уваги і, певно ж, ну, таке важка, так, перемога здобута вами. Пані Лесю, як ви в цілому оціните цей чемпіонат? Чи все пройшло так, як планували? Можливо, який відгук маєте на сьогодні? Як прокоментуєте досягнення наших спортсменів? Ну, чемпіонат пройшов на рівні, до якого ми прагнемо. Ми кожен рік намагаємося щось покращувати, щоб змагання проходили більш на вищому рівні. Все пройшло дуже добре. Рівень наших дітей, нашої команди, ми їм пишаємось. Ми зробили висновки, як тренери зробили висновки, порівняння з іншими спортсменами, де з ким, конкретно з кожним спортсменом, на чим є працювати. У нас є ще півроку до наступного сезону. Вони дуже молодці, вони всі відпрацювали на максимум, вони показали свій максимальний результат. Десь ми, наприклад, не очікували от командні перегони. В командних перегонах було 28 команд заявлені. І перші 8 команд, які приносять очки в загальному для загальний результат, перші 8 команд. І наша школа представила 4 команди хлопців. І всі 4 команди потрапили в ці 8 команд. Є чим пишатися. Але приємно, так. Ми надіялися, що може 2 команди потраплять. Но якщо всі 4 команди, із них наша команда була перша. В каное, наприклад, ми очікували, що в командних перегонах вони будуть в призах, але для нас, я ж перша бачу результати, так як в мене в програмі, на екрані, і я коли побачила, що вони перші в каное, це для мене була така, є чим пишатись. Дійсно, радість. Катерино, Стас, коли ви взагалі прийшли в цей вид спорту і чому саме його обрали? В мене батько КМС з академічного веслування. Я з дитинства бажав займатися також веслуванням, але на академічне веслування я потрапити не міг, бо був маленький ще для цього. І в мене батько вирішив повернутися на академічне веслування, і йому там знайомий сказав, що ось є веслувальний слалом, хай твій син спробує там. Скільки років тоді було? Мені 9, начебто. Так. Катя. Я почала дуже давно, я займаюся десь вже років 7. От цей спорт мене привів мій брат. До речі, наразі він майстер спорту і входить до збірної України. Я займалась, мені спочатку я прийшла, мені дуже сподобалося, і я вирішила надалі цим займатися. Це достатньо цікаво і перемоги. Свій кумир є із рідні прямо, так? Ваші подальші плани, на чим працюєте зараз, де в майбутньому будете брати участь, до чого готуєтесь? Я ж перейшов у більш старшу категорію, вже U18. Мені потрібно дотренувати себе до такого рівня, щоб заїжджати там у призи. У мене перші старти будуть у березні у селі Богуслав в Києві. Мені до цього часу треба не тренуватися. Я зараз також тренуюся, і я ще не буду входити до цієї категорії, але я буду багато порівнювати результати зі своїми. І взагалі, якщо так дуже бажати, то планую виїжджати за кордон, щоб приймати змагання в європейських, на європейській взагалі арені. Так. На європейському рівні. До речі, а взимку, як ви не тренуєтесь, якщо замерша вода, чи є можливість тренуватись? Взимку ми можемо вийти на воду, коли зовсім немає криги, і це вже ближче до весни. А взагалом ми взимку тренуємося у спортзалі, щоб набрати фізичну підготовку, тому що це також дуже важлива річ у нашому виді спорту. Дякую. Пані Леся, можливо, ви вже знаєте графік наступних якихось змагань, на які наші спортсмени готуються? В нас ще не закінчився сезон, в нас через місяць останні змагання цього сезону. Це особистий чемпіонат України, там будуть приймати участь спортсмени старшої вікової групи, це наші юніори.
І наступний рік в нас змагання в березні, ми починаємо відбірковий сезон на міжнародні змагання, на які от Стас вже по віку припадає, його вік на ці змагання. У нас плани на потрапляння в збірну Україну. Ну і далі виїзди на міжнародні старти, бо є міжнародні старти як чемпіонати Європи світу, а також є Кубки Європи, є джуніор Кубки Європи по віку. От, тому ми будемо намагатися здобути, підготуватися, бо в нас в цьому році є здобутки. В нас спортсмен нашої школи в цьому році на джуніор капі був третій в віковій категорії U16. Тому нам є до кого рости, нам є з ким тренуватися. У нас є плани, тому ми працюємо. Бажаємо вам нових перемог, ще більше досягнень, ще більше золота, медалей. І головне отримувати дійсно насолоду від ваших перемог, які ви здобуваєте не так вже й легко. Дякую вам, що сьогодні завітали. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпряни вибороли 37 медалей на чемпіонаті України серед ДЮ США. В гостях нашої студії були головна суддя змагань, заступниця директора з адміністративно-господарської роботи дитячо-юнацької спортивної школи номер 8 Олеся Матвієнко та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 8 Стас Музичук та Катерина Соколова. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.